Вітаю. Рік тому в нашій області сталася подія, не побоюсь цього слова, яка шокувала усіх. Через 2 години після констатації смерті у 21-річного чоловіка забили серце під дверима моргу. Подробиці за подробицями слідкували і розбирались колеги з Центру журналістських розслідувань. Тому зараз ми переглянемо сюжет Михайла Жили, а потім повернемось у студію. Отож, прошу. 25-річний Андрій Вовнянко вантажним автомобілем натік села Креміна Городоцького району. Возив зерно. У ангарі хлопцеві стало зле. Він втратив свідомість. Працівники ТОК викликали карету швидкої допомоги. Дзвонили мені, що погано Варшавському. Так називали Вовнянка Андрія, як він Варшавського зять. Рішили йти на цей тік, але мені кажуть, що потрібно йти скору в центрі, зустріти з головним інженером. Ми поїхали в центр, чекали скору. Скора приїхала тут дуже швидко. Ми приїхали сюди, на тік. Заїхала скора от до цього місця. І я з врачихою і медсестрою зайшли ми в склад. Як твердять свідки, назвати поведінку лікаря Центру екстреної медичної допомоги дивною – це нічого не сказати. Тільки зайшла і каже, що він мертвий, бо він дуже синій. І мухи його обсіли. Синій, може, і його можна було добре не роздивитися, бо там і по рухах був, і темно було. При мені вона його не оглядала. Не оглядала Андрія Вовнянко лікарка і при його рідних, котрі приїхали за лічені хвилини. За словами свідків, медичний працівник навіть не намагалася надати хлопцеві бодай якусь допомогу. Дружина Андрія твердить, лікарка навіть не зробила йому кардіограму. Кардіограма сказала, що в неї апарат не писав. Ми розкрили все, в нього ніби рука тако зарухалася. Ми просимо, що їдь робіть йому щось, бо він живий. Вона нам все, ні, він мертвий і все. Усі намагання рідних Андрія, аби йому надали реанімаційні заходи, натикалися на жорстокі. Не підходьте до нього, він мертвий, каже та врачиха. Він вас, напевно, чимось хворів. Яка нічим, він в мене не хворів, здоровий, здоровісечки. Тоді я кажу, а що ви йому нічого не робите? Нічого йому робити, подивіться, він мертвий, в нього зрачки розширені. Усі материні благання, аби синові надали допомогу, так і не були почуті. Машина стояла в складі, перед складом стояла скора. Ми до скорої, де що, почали кричати, о, де Андрій? Показали, що всередині в складі. Ми забігли всередину в склад, до нього давай, о, і цей, бачу, що ніби накритий, то і сьогодні. О, коли сват відійшов, ну це ж моя рідна дитина так само, він, очі в нього були відкриті. Я до нього, Андрюш. І думаю, ну вже що тут вже, по-любому треба комусь це зробити. Я йому очі закрив. І в той момент очі відкрились назад. Я просто був в ужасі. Натомість лікарка наказала викликати поліцію. Так і не дочекавшись правоохоронців, медик поїхала. Вже коли приїхала міліція, Я все участвував, я йому підносив руки, вони все перекидали, дивилися, чи немає якихось синяків, чи що. О, і коли міліціонер опускав з однієї сторони руку, я з другої сторони руку опускав. О, і так ніби як взяла рука, я йому опускаю руку, а руку ніби хтось раз і притримав мені. Власним автомобілем тіло Андрія рідні повезли до моргу. У машині була дружина, мати та теща хлопця. Коли ми дорогою їхали в Андрія, отут судини, мені показалося, що він дихає. І я отут, ми під'їхали сюди, я почала дзвонити на швидку і кажу, біжіть, бо дитина жива. Ну, може, 2-3 хвилини пройшло, як прибігла оця сама Слабіцька і медсестра, і почали підключати йому кардіограму. І кардіограма серця оказалася, що запікала і почала йти. От. І вона кричить, оця Слабіцька кричить, швидко в реанімацію. Лікар екстреної медичної допомоги Світлана Слабіцька не хотіла віддавати кардіограму. Дружина Андрія вирвала у неї папірця із рук. Андрій Вовнянко на ваги вантажівкою заїхав о 16:37. За кілька хвилин його виявили непритомним у ангарі. Одразу викликали карету швидкої допомоги, котра прибула на виклик за 10 хвилин. До приїзду швидкої хлопцеві надавали першу медичну допомогу – штучне дихання, напрямий масаж серця. Одразу ж по прибутті лікарка констатувала смерть потерпілого. З тих пір Андрієві не надавалася жодна медична допомога. Від констатації смерті і до підключення кардіограми під моргом минуло понад 2 години. Та сама лікарка екстреної медичної допомоги, котра ще 2 години тому констатувала смерть, наказала вести Андрія в реанімацію. Почали в реанімації робити кардіограму, кардіограма пішла. Нас бігом всіх вигнали, але десь через 2-3 минути сказали, що все, нічого не буде. –
Отож, сьогодні ми спробуємо дати відповідь на питання, де правда, коли справа торкається життя. Оце, про це у прямому ефірі говоримо з гостями та експертами нашої студії. Отож, знайомтесь. У нашій студії сьогодні Наталія Весна, адвокат. Доброго дня. Доброго дня. Костянтин Карнаух, завідуючий відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні. Доброго. Мої вітання. Та Лариса Чубенко, головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги. Доброго. Нашим телеглядачам я нагадую, що працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитись до нашої розмови за телефонами, які бачите на своїх екранах. А якщо ви дивитесь нас у соцмережах, у нас йде пряма трансляція у соцмережі Facebook, то лишайте свої питання у коментарях, і ми озвучимо їх тут у студії. А ми почнемо розмову. Пане Костянтин, хотіла б до вас перше запитання адресувати. А ви можете дати фахову оцінку тому, що бачили у сюжеті? Ну, ви розумієте, зробити висновки на основі розмов родичів, у них горе, в них тяжке горе, вони втратили близьку людину, їм можна тільки поспівчувати, робити висновки на основі їхніх висловлювань, це не зовсім правильно, тим більше по телебаченню. Я думаю, що там була створена комісія, фахівці розглядали цей випадок, піднімалася вся документація. І я думаю, що є висновки, кваліфіковані висновки цієї комісії. І потім, судячи по настрою цих рідних, я думаю, що ці справи були передані до слідчих органів, проводилось відповідне слідство. І я думаю, що там були прийняті відповідно правове рішення. В даній ситуації, що звертається увагу, сталася подія. Страшна подія. Асфіксія в зерновому бункері. Звертаю увагу на те, що наші люди, наше населення досить мало проінформовано про доспітальну допомогу хворим в стані клінічної смерті. З цього сюжету не зрозуміло, проводилася серцево-легенева реанімація на догоспітальному етапі, як вона проводилась. Я так чув, що там пройшло 10 хвилин. Швидка приїхала дуже швидко, згідно. Пройшло 10 хвилин з моменту клінічної смерті. 10 хвилин достатньо для того, щоб наступили незворотні зміни в центральній нервовій системі і шансів на успішну серцеву, легеневу і мозкову реанімацію там практично немає. Можливо, ви можете пояснити, як взагалі проводиться оцінка стану пацієнта, коли приїжджає швидка? От як має поводити себе лікар? І скільки часу потрібно для того, щоб зробити висновок? Розглянемо це питання більш комплексно. Давайте. Швидка, як правило, приїжджає вже тоді, коли робити там вже нема що. Ну, не завжди ситуації бувають різні. Людина, яка запідозрила клінічну смерть, вона повинна поставити діагноз на рівні, побутовому рівні, на рівні рятівника. Цей діагноз ставиться на основі тріади клінічної смерті. Це відсутність спонтанного дихання, відсутність пульсації на магістральних судинах і відсутність широкі зіниці, що не реагують на світло. На це все дається 10 секунд. Після того, як діагностувалася клінічна смерть, це називається клінічна смерть, це відносно зворотній стан, якщо проводити правильно серцево-легеневу реанімацію, є невеличкий шанс на те, щоб повернути пацієнта до життя. Світова статистика свідчить, що якщо правильно надавалась допомога на госпітальному етапі, в 20% випадків, це якщо дорослих, то можна мати позитивний результат. Якщо на госпітальному етапі не проводилась повноцінна серцево-легенева реанімація, то фактично шансів немає ніяких. Люди повинні були взяти пацієнта, взяти потерпілого, покласти на тверду поверхню, оцінити його дихання. Дихання оцінюється по тріаді СОС. На російській мові це «слушайте, осязайте, смотрите». Я розумію, сталася така подія, емоції зашкалюють. Рідним в будь-якому випадку дуже складно, той момент, коли... Рідним не треба займатися серцево-легеневою реанімацією. Є дуже багато адекватних спілок. Але в сюжеті вони говорили про те, що там він жав руку, не закривались Ви розумієте, це все суб'єктивно. Це суб'єктивно, я не знаю цих обставин, я не дивився цю всю документацію, я не знаю висновків комісії медичної, яка була створена, до якого прислала на висновку.
Досить часто я в своєму житті, я вже 30 років анестезіолог, і в мене приходилось проводити серцеву невроанімацію і успішно, і безуспішно. Дуже багато час, досить часто, особливо рідні, видають бажане за дійсне. Їм так здалося. Дякую, пане Константин. І там сказали вони, що відчули пульсацію десь на майстральних судинах. Так. Скоріше всього, вони відчули пульсацію на своїх пальцях. А чому ж тоді було биття серця на кардіограмі, яку робили вже? Я не бачив тої кардіограми, ви розумієте? Ну, от вона була в сюжеті, там була крива. Ну, я так змазано побачив ту кардіограму, я там не бачу серцевих скорочень. Я вас зрозуміла. А пані Наталю, скажіть, у вас виникли якісь запитання з приводу ситуації, яку тільки що показали? Чи все було у правовому полі? Чи є, в принципі, моменти, які незрозумілі? Знаєте, це дуже важко оцінювати, оскільки цей сюжет, він був дуже короткий, і ми не бачили зовсім документів. Щоб оцінити дану ситуацію, нам потрібно виясняти, як правильно сказав лікар, весь алгоритм, який пройшов даний пацієнт від моменту, коли стан його здоров'я погіршився. На тому догоспітальний період, як йому надавалась медична допомога, хто і коли викликав екстрену медичну допомогу, які були покази для виклику екстреної медичної допомоги, чи дійсно правильно оцінили люди стан потерпілого, оскільки, можливо, вони неправильно вказали його стан, що він на надто критичний стан. Далі, як приїхала медична допомога? Який стан подалі було? Допомога швидка приїхала дуже швидко, в 10 хвилин. Там в сюжеті рідні про це говорять. По-друге, ви стільки вимог зараз сказали до людей, які, вони побачили молодого хлопця, який впав і лежить без свідомості. Так. Потім приїхала швидка, вона там зробила свій огляд, потім були поліцейські, потім людям сказали там грузіть тіло і везіть в морг. Це було правильно з вашої точки зору? Ви знаєте, нам потрібно з'ясувати, на який хто викликав поліцейських. Зі слів в сюжеті це було сказано, що викликали співробітників поліції вже тоді, коли швидка медична допомога поїхала. Все-таки, чому швидка медична допомога поїхала? Нам потрібно також вияснити даний етап. Можу і так сказати, не один раз була свідком того. Швидка приїхала, сказала, так, все, тут там людина померла, вони розвертаються і їдуть завжди. Це проходить дуже швидко. І потім вже людина викликає міліцію, і інші справи вона вже робить без швидко. Була констатація смерті, все. А що в таких випадках все-таки співробітники швидкої медичної допомоги повідомляють за номером поліції про випадок смерті. Тоді приїжджає поліція, це слідчо-оперативна група зазвичай, і вони встановлюють і здійснюють огляд тіла. Зазвичай відповідальність за доставку тіла до моргу і проведення дослідження причин смерті, оскільки, як ми зрозуміли з сюжету, дана особа померла поза місцем проживання, вона не була хворою, оскільки, як було зазначено в сюжеті, вона все-таки була здоровою, молодою, до 60 років. В таких випадках обов'язково проводиться медичне дослідження причин смерті, обов'язково потрібно було його направити в бюро судово-медичних експертиз. Зазвичай відповідальність за доставку тіла покладається на особу, яка призначає медичне дослідження. В даному випадку я не знаю, як було насправді, все-таки дослідження було за ініціативою, за постановою слідчої оперативної групи, якщо дійсно мала місце слідча оперативна група. Мала би викликатись спеціальна бригада, яка здійснює доставку тіла до моргу. Чому в даному випадку здійснювалася доставка тіла саме родичами? Я не можу надати відповіді на це. Я вас зрозуміла, але перше питання – це те, що все ж таки поліцію мали викликати лікарі, так? Так, зазвичай це так. Угу. І вже працівники поліції мали би далі давати справі… Чи є ознаки насильницької смерті, чи відсутні ознаки насильницької смерті, оскільки це відрізняє алгоритм їхніх подальших дій. Встановлюється, співробітники поліції здійснюють огляд тіла, встановлюють ознаки насильницької, ненасильницької смерті. Вони це здійснюють зазвичай за допомогою лікаря, фельдшера, судово-медичного експерта. І описується, і здійснюється направлення. Тобто в цьому випадку лікар мав таки бути судмедексперт? Так. Дякую. Також ми запитали, що з цього приводу говорить сама лікар, яка оглядала потерпілого. Давайте це переглянемо в сюжеті.
Сама Світлана Слабіцька не заперечує. Андрієві Вовнянку реанімаційних дій не проводила. Через те, що до приїзду екстреної медичної допомоги, допомоги йому ніхто не надавав. Я приїхала, ми пооглянули за 10 секунд, так як полагається, оглянули дихання, оглянули пульс, зробили кардіограму. На кардіограмі була пряма лінія. Нагадаємо, дружина Андрія твердить зворотнє. Кардіограма сказала, що в неї апарат не писав. Щоправда, лікар не змогла пояснити, чому за 2 години після констатації смерті Андрія забрали до реанімації. Нащо ви його забрали в реанімацію тоді? Через те, що я просто не розуміла цих всіх цих. Чого ви до тих реанімаційних діїв не проводили? Тоді, коли жінка... Я прийшла, я йому робила іскусственне дихання, йому дихала в рот, а ви стояли на дворі. Ви знаєте як? Кожна людина сумнівається. Так само і сумніваємося всі ми. Чого його в реанімацію забрали під морг? Скажіть, будь ласка. Бо так получилося. А одна з відповідей лікаря взагалі шокувала родичів Андрія. До того моменту, як приїхала швидка, там були люди. No. Там був цей ветеринарний лікар, який сказав, що він уже мертвий. Отож, повертаємося до обговорення. Пані Ларисо, скажіть, чи у цьому випадку все ж таки розбирались з цією ситуацією, да, до яких висновків прийшли і які відповіді маєте наразі? Так, цей випадок розглядався на Хмельницькому обласному центру екстреної медичної допомоги. Згідно розпорядження головного лікаря центру була створена комісія. Комісійно брали до уваги документи, які оформляються на кожний виїзд. Це карта виїзду форма 110О. Також бралися пояснюючі, і кожен член комісії розглядав цю документацію. Висновки комісії були. Дії бригади були згідно регламентуючих документів. Це, зокрема, закон України про екстрену медичну допомогу. Далі постанови Кабінету міністрів номер 1119, зокрема, алгоритм дій при зупинці кровообігу і інструкції щодо дії бригад, констатації смерті на місці виклику. Добре, а як пояснюється той момент? От родичі говорять, що вони все ж таки надавали першу допомогу, а лікар говорить про те, що першу допомогу ніхто не надавав. Як ви це прокоментуєте? Значить, це знову ж таки підкреслюємо, це все розмови. Комісія розглядала документацію і документ, який заповнюється на кожен виїзд. За цей документ юридично відповідає людина, яка виїжджає на виїзд. Я вас зрозуміла. У нас є все ж таки висновок комісії, принаймні його частина. Давайте подивимося у сюжеті, а потім продовжимо. За фактом, у Хмельницькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф провели службове розслідування. Висновок комісії однозначний. Молода людина була мертвою ще до приїзду карети швидкої допомоги. Пацієнт знаходився в стані біологічної смерті. Так як на момент прибуття бригади екстреної медичної допомоги спостерігалися явні ознаки біологічної смерті, що і було констатовано лікарем Слабицькою. До моргу родичі знову викликали бригаду екстреної медичної допомоги о 19:30, так як, на їхню думку, Вовнянко А.В. живий. Прибувши на місце події негайно, бригадою повторно було констатовано біологічну смерть. А от рідня Андрія Вовнянко категорично не погоджується з висновком комісії. Аби довести, що їхній син загинув через непрофесійні дії лікаря екстреної допомоги, кажуть, звертатимуться до суду. Вивчивши вище перераховане, комісія встановила наступні недоліки в діях бригади екстреної медичної допомоги. Пацієнтам, у яких констатована біологічна смерть, реанімаційні заходи не проводяться. Пацієнти в стані біологічної смерті не госпіталізуються в лікувальний заклад. Виявлені недоліки не мали вирішального впливу на результат. Можливо, пані Лариса, ви щось доповните? Тут достатньо висновки висвітлені, я рахую, що достатньо. Скажіть, а хто входив до складу комісії? До складу комісії входили і позаштатний спеціаліст
ДОС ОДА і по невідкладній до екстреній медичній допомоги, і члени медична рада, до складу якої входили реаніматологи, вони входять, і старший лікар зміни, який тоді чергував. Тому... Тобто, в принципі, це були місцеві фахівці, так? Я не зрозуміла. Ну, тобто, це залучали ще якихось там експертів, можливо, інших? Чи це було суто внутрішнє розслідування, внутрішня комісія? Вибачте, але в нас в структурі є медична рада, яка зобов'язана кожен випадок смерті і в присутності бригади, і до приїзду бригади, і кожен місяць це обговорюється на медичній раді, і даний випадок також, але окремо вже була створена комісія позапланово стосовно цього випадку. І не тільки на ці випадки розглядаються, і всі екстрені випадки, зокрема і гострий коронарний синдром, і гостре порушення мозкового кровообігу, медична рада в нас засідає по центру кожен п'ятницю, четвертий тиждень п'ятниці. Я вас зрозуміла. Дякую, пані Лариса. У нас на зв'язку є телеглядач. Давайте послухаємо його питання. Ми чуємо вас. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Родок, батько Андрія. Добрий вечір. А яке питання маєте сьогодні? Чому сюжети, то що все є правильно, яким свідчення давали, яке все. Ну, на даний час лікарка нічого не надавала, нічого. Я приїхав через півгодини, ми стояли збоку, вузили, ще мочки ті, що вони взяли в складі. Через 15 приїхала жінка, впала перед ними на коліна кучішу. І почала просити їх, каже, зміг би зробити йому що-небудь. Коли вже жінка почала падати на коліна, пустіше перед ним, небрежно витягла цю апаратуру. І якщо ви хочете, то ми казали, покажемо, що він вже не живий. Включили до нього ці, що почали підкидати, збирати. Ніяку кардіограму, нічого не підключали. Але ну що, ви впевнені? Він мертвий, ми можемо звідти їхати. Я дякую, ми вас почули. Дякую за ваші емоції, за те, що дозвонились до нас. І ми розуміємо, що в сім'ї було горе, і воно до сих пір чіпає. От скажіть, чи взагалі лікар повинен, чи є якась прописано десь у протоколах, що можливо більш там коректніше або конкретніше спілкуватись з родичами, пояснювати, що сталося, чи на вимогу родичів підключити там дефібрилятор, що має робити лікар? Він по правилах він має піти на вмовляння родичів чи свідків події? Як це відбувається? Ну, справа в тому, що родичі, як правило, в таких подіях, коли стається такий нещасний випадок, вони, як правило, більше заважають, чим допомагають. Кожного лікаря є локальний протокол, в особливості в лікаря швидкої допомоги є чіткий алгоритм дій при зупинці кровообігу і при констатації смерті. Я ні в якому випадку не сумніваюся в кваліфікації цих лікарів швидкої допомоги. Це кваліфіковані лікарі, і діагноз біологічної смерті я зовсім не ставлю під сумнів. Якщо на основі даних лікар поставив біологічну смерть. Ви мене зрозумієте, ми також не ставимо зараз під сумнів. Я хочу запитати, якщо людина просить зробити реанімаційні дії, чи включити дефібрилятор. Якщо ставиться діагноз біологічна смерть, серцево-легенева реанімація не проводиться. Не проводиться. А в даному випадку серцево-легенева реанімація не проводилась до приїзду швидкої допомоги. Оце зіграло катастрофі. Але ж родичі кажуть, що вони надавали, все ж таки робили штучне дихання. Приїхала лікар швидкої і за його сказала, я не маю сенсу їй не вірити, що нічого не робилося. Повинен робитися хоча б, повинен пройтися по сучасним вимогам, непрямий масаж серця. Він не проводився. Я вас зрозуміла, пане Костянтин. Пані Наталія, все ж таки, на що пацієнт або там родичі, свідки події мають право, коли приїхала швидка, навіть якщо це є констатація смерті?
Якщо є констатація смерті, вони мають право і родичі на доступну інформацію про причини смерті даної особи, про інформацію, те, яка медична допомога йому надавалася, якщо вона надавалася. Ну, це у випадку смерті. Ну і це коли виїхала швидка медична допомога. В подальшому вони також мають право бути присутніми при розтині даного тіла, мати інформацію про те, які причини смерті, та іншу інформацію, та вивчення медичної документації. Так, це вони все мають право. Крім цього, вони мають право звертатися до органів з приводу оцінки якості надання медичної допомоги. Як вже було частково за тронту дану тему, ми можемо сказати, що на даний час існують як внутрішній, так і зовнішній контроль якості медичної допомоги наданої. Внутрішній, це як було в даному випадку проведено, це засідання медичної ради. Медична рада, вона засідає, вона створена, це є постійно діючий орган закладів охорони здоров'я, він створюється наказом керівника даного закладу охорони здоров'я. Зовнішній контроль – це клініко-експертні комісії. Вони створюються при департаментах охорони здоров'я, в даному випадку Хмельницької облдержадміністрації. При кожній облдержадміністрації створюються дані органи. І вони на підставі своїх фахових знань, вони оцінюють надану допомогу з тими клінічними протоколами, які діють та затверджені, і відповідності до яких кожен лікар зобов'язаний діяти та надавати медичну допомогу. Якщо медична рада вона готує протокол, рішення приймається протокольно, то експертна комісія вона готує висновок. І на підставі даних висновків вже надається відповіді про якість надання медичної допомоги. Вказується чітко, чи вона надавалась відповідно до законів України, відповідно до клінічних протоколів. Якщо були якісь порушення, то які саме? Які клінічні протоколи були порушені медичним працівником при наданні медичної допомоги? Чи, можливо, не надана в повному обсязі медична допомога? І медична рада засідає в кожному закладі охорони здоров'я при випадки смерті. Також пані Наталія, я вас переб'ю, але хотілося б на початок все ж таки до питання ближче. То ми можемо говорити про те, що лікар мала зробити паузу, все ж таки пояснити родичам, який діагноз так вона поставила, чому не потрібно вже проводити якісь дії. Можливо, якось психологічно, Ну, хоча б пояснити простою зрозумілою для них мовою, мала би це зробити, так? Так, можливо, тобто люди не мають про діагноз ми не можемо говорити, оскільки причина смерті вона на місці її не могла, можливо, не могла поставити, оскільки це встановлюється при судово-медичній експертизі. Ну просто є різниця, коли сказати, що дивіться, тут вже такі процеси відбулися, людина мертва. Можете, дивіться, немає пульсу там. Просто це, але сказати і іншу ситуацію, що подивіться, він синій, його обсіли мухи, це третя ситуація, коли це ще більше так мотивує до якоїсь навіть агресії родичів. Скажіть, пані Ларисо, чи надають таку інформацію медики? Чи це, як ви вважаєте, це нормально? Мала би лікар підійти і просто пояснити людям нормально? Так. Кожен лікар має дотримуватися в своїй роботі етики і деонтології. І це має бути. Обговорювати те, що говорила, як вона говорила. Ми сюжети побачили. Мені цікаво, чи лікар має дати докладну інформацію. От в такому цю ситуацію ми зараз беремо як за приклад. От лікар, який він має дати докладну інформацію і пояснити родичам, чому саме так, щоб вони там не падали на коліна і не просили реанімаційних дій, як ми бачили в сюжеті. З даного сюжету було видно, що лікар сказала, що у даному пацієнта є, що людина уже мертва. Як це було сказано, ми там не були, ми цього не бачили. Добре, як мало би бути в ідеалі? Ви просто скажіть, як мало би бути в ідеалі? Слідуючи. Так, це горе, це велике горе. І як зазвичай спостерігаються слідуючі факти. Ми не чуємо, що ми говоримо, але дуже добре чуємо, що нам говорять. Інколи так воно трапляється. Як трапляється? Трапляється. Що ми не чуємо, що нам говорять, що ми говоримо, але дуже добре чуємо. Добре, я питаю, як би це мало бути в ідеалі? Лікар би мала пояснити родичам всю інформацію конкретно,
чому так сталося, чому не роблять реанімацію. В людей дуже багато питань, в них емоції, вони плачуть, вони не можуть, ну, ніхто не може прийняти смерть близької людини там за 20 хвилин, да? Як мало би бути в ідеалі? Ми зараз не беремо, як має лікар поводитись в такому випадку, якщо от має така ситуація? Має повідомити родичам, що констатована смерть, свої співчуття висловити і чітко висловити, що дійсно, що це тут смерть, ніякі заходи не потрібно. Я вас зрозуміла, проводити. Дякую. Пане Костянтин, що ви скажете з цього приводу? Звичайно, емоції, вони є на першому плані, особливості в рідних, вони заважають нам працювати, заважають надавати повноцінну допомогу на догоспітальному етапі. Що в даному випадку? В даному випадку біологічна смерть. Доктор констатувала, доктор повідомила родичів, що добре, я ще простіше задам питання. Лікар мала по-людяному просто поговорити? Ви розумієте, можливо, вона і пояснила по-людяному. А вже потім на фоні цих емоцій, на фоні горя, люди, знаєте, коли стається горе, кожна людина веде себе по-різному. Добре, дякую, пане Костянтин. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо питання глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Це опять батько Вовненка, телефонував. Добре, давайте ваше питання. Дякую. Ми приїхали на Хмельницький до головного лікаря на співбесіду. Він сказав нам, що да, я бачив цей випадок і я вам співчуваю. Я бачу, що великі помилки наших лікарів і далі грубі помилки, ми в цьому розберемося. І так запевнений нам, що ми, дамо вам готові відповідь. Через деякий час, коли ми приїхали опять на зустріч, коли зачитували нам цей приговор, що читала, вони нас і журналістів дали знати, і то сказали нам, що це ви все сфабрикували, займаєтесь брехньою. Наші робітники робили все правильно, а це все сфабриковано. Я вас зрозуміла. Дякую вам за питання. Пані Наталя, тоді наступне в мене до вас. Що треба робити людям, які не впевнені, що дії лікаря є фаховими, так? Як потрібно фіксувати і в який момент, які дії лікаря для того, щоб потім, можливо, були їх оскаржити або довести правоту? На мою думку, все-таки, коли трапляється горе в родині, людині дуже важко самостійно прийняти такі рішення і що-небудь робити. Я б все-таки рекомендувала особам в такому стані звертатися за правовою допомогою до кваліфікованих працівників, а саме до адвокатів. На даний час у нас в державі є створена система безоплатної правової допомоги. Пані Наталя, але на хвилиночку. Зараз глядач говорить про те, що, точніше, тато потерпілого говорить про те, що їм говорять, що все було сфабриковано. А лікарі говорять іншу позицію. А ми шукаємо, де правда. Я розумію, що вона, напевно, десь посередині, але все ж таки, у той момент, якщо ми беремо цей випадок за приклад, що мали зафіксувати родичі, щоб потім запитати у лікарів, це було так і так, чи не так. До прикладу, лікарі говорять, що не була надана догоспітальна потрібна допомога, так? А родичі говорять про інше. То все ж таки, які докази мають бути для того, щоб потім людина могла або довести свою там правоту, або оскаржити рішення лікарів? Коли стається випадок смерті, завжди вносяться відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. В межах цього розслідування вже слідчий, можна сказати, бере ініціативу. Родичі виступають в даному провадженні вже як свідки. І їхні покази ось тих всіх осіб при допиті, вони можуть бути допитані як свідки, вони будуть таке свого роду доказами про те, що все-таки надавалась допомога. Яка надавалась допомога? Письмово. Вони, по суті, що вони можуть на даний час зафіксувати? Вони не можуть зафіксувати. Якщо в них є вдома картка амбулаторного хворого даної особи, вони можуть її надати, долучити. Але все ж таки потрібно буде в межах даного кримінального провадження, буде вилучено з медичного закладу карта виїзду швидкої медичної допомоги. Також буде
на адвокатський запит будуть надані ті клінічні протоколи, відповідно до яких надавала дана допомога, хто надавав, чи мала відповідний сертифікат, чи була достатня професійна підготовка. Всі ці дані питання розглядає перш за все медична рада. Протокол даної медичної ради є також доказом. Також може розглядати за зверненням особи, в тому числі родичів. Родичі можуть звернутися до клініко-експертної комісії, яка також проведе своє розслідування якості надання правової допомоги. І висновок клініко-експертної допомоги також буде свого роду доказом в даному провадженні, чи були допущені порушення чи ні, оскільки вони саме перевіряють якості надання допомоги. В межах кримінального провадження може бути призначено проведення судово-медичної експертизи, і там вже експерт дослідить всі обставини, чому трапилась дана подія, який причинний зв'язок, що призвів до смерті даної особи. І ці всі такі моменти, вони складають доказову базу відсутності або наявності вини медичних працівників. Дякую. Пані Наталі, у нас є ще один телефонний дзвінок. Давайте почуємо нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Алло, ви мене чуєте? Добрий вечір. Так, ми вас чуємо. Задавайте. Я по поводу вашої передачі сказати. Дивіться, поки скора поміч, або той, хто приїжджає, або той, хто виїхав, надає допомогу, не буде після себе залишати бумагу, які буде чітко написано, коли приїхав, коли приїхав, який діагноз, яка допомога була надана, підпис, число, документи, це не оформлено. Ні про що не мало говорити, про що ви можете говорити, з чим не піддати в суд, з чим не піддати до карти, кому, які комісії. Це все просто, ну, понімаєте, нічого, це вголовно нічого не означає. Показу законодавство, не определить, що скоро помочь, яка приїжджає, або любий лікар піднімати в боліцеві рецепти пишуть на справках, виписки не дадуть, магнити не знайте. І з чим ви підете? До кого ви тим звертатися? Про яку ситуацію ви можете говорити, як вас вам документа, яка допомога була надана? Чи вона взагалі надається? Якими тут медикаментами? Знаєте, яка там карта допомоги? Та там немає ніякої допомоги зовсім. Та я на один там зробив, на чому ще розумієте? Дякую, ми почули. А що ви родичам звертатися? Дякую, ми почули. Почули ваше запитання. Пані Наталя, тепер я хочу все ж таки звернутися до вас. Людина дуже багато сказала інформації. Головне питання тяжко визначити, але все ж таки я задам. Як витребувати документи, щоб бути впевненими, що немає там в них фальсифікації? Як це взагалі відбувається? Друге питання буде до вас, шановні медики. Наш глядач говорив про те, що дуже часто швидка, яка приїжджає на виклик, так не пояснює, там вкололи, там дали анальгін, вкололи укол і поїхали. Але давайте по черзі, пані Наталю Зор. Кожен етап, можна сказати, виклику працівників закладу охорони здоров'я, він чітко регламентований. Є відповідь наказу Міністерства охорони здоров'я, де чітко зазначено, що повинен робити диспетчер екстреної медичної допомоги, яким чином приймаються дзвінки, яким чином вони фіксуються, є аудіозапис даних дзвінків, вони зберігаються протягом, здається, року. Є журнал, які можна витребувати. Це робиться через адвокатські запити або відповідні звернення осіб, якщо це сама особа відносно себе звертається, це вона має право сама отримати. Якщо особа померла, то мають право звертатися її родичі, законні представники за даною документацією. Коли виїжджає екстрена медична допомога, є відповідна картка виїзду швидкої медичної допомоги. Воно фіксується. Коли забирають пацієнта до закладу охорони здоров'я, вони його також передають чи з відповідною документацією медичною. Ці всі дії, вони чітко регламентовані, є встановлені форми медичної документації. Вони всі є. І не можна говорити, що немає нічого, що це дуже легко сфабрикувати, оскільки в
процесі того, як коли пацієнт від моменту виклику до моменту його доставлення в заклад охорони здоров'я, його супроводжують цілий перелік медичної документації, і яка на запит пацієнта, вона йому може бути надана, копії даних документів. Оскільки законодавство передбачає, що особа має право знати про стан свого здоров'я і отримувати доступну інформацію про стан свого здоров'я. Якщо особа померла, то відповідно дані права переходять до його родичів. Або якщо таке право надається родичам, адвокатам про отримання даної документації, то через адвокатські запити. А дуже коротко, що таке лікарська таємниця і чи в цьому випадку вона діє? Лікарська таємниця, так, це воно передбачено чинним законодавством, що лікар не має права, лікар, інші медичні працівники, яким стала відома інформація про стан здоров'я, про звернення особи до закладу, про діагноз, про лікування, про методи лікування. Це вся інформація є, становить лікарську таємницю. І без згоди особи лікарська таємниця не може бути розголошена. На будь-яке розголошення має бути згода, окрім випадків, які передбачені законодавством. Наприклад, коли особа померла, на неї не поширюється вже ця лікарська таємниця, оскільки вже вона не може дати, ми розуміємо, чому даної згоди, і право на розголошення отримує має родич. Дякую, пані Наталі. Скажіть ще, будь ласка, чи існує у нас статистика, яка взагалі відображає кількість лікарських помилок? На жаль, мені не відомо про дану статистику, чи вона існує. Мені здається, що у нас немає. А чи погоджуєтесь ви з тим, що статистики немає як такої, через те, що саме назвати лікарську помилку і спочатку треба довести, та? Або там недбалість, або ще щось. І через те, що справи як найчастіше не доходять до суду, то ця статистика її в принципі не видно. Ви знаєте, мені дуже важко говорити про ті фактори, які спричиняють тому, від є статистичні дані чи відсутні статистичні дані, оскільки це в нас, якби була законодавством встановлена така статистична інформація. Я зрозуміла. Тепер все ж таки повертаюсь до наших шановних медиків, пані Ларису, пане Константин, що ви скажете з цього приводу? Ну, відносно що, лікарських помилок? І статистики лікарських помилок? Ну, статистики, я думаю, що і немає. Якщо десь родичі вважають, що сталася помилка, чи вони незадовільні медичним обстеженням, лікуванням, вони пишуть скаргу, директором департаменту створюється комісія, і всі ці повністю піднімається вся документація, створюється комісія, і всі ці випадки розглядаються комісійно, і цьому скаржнику дається письмова відповідь. Це все робиться офіційно, і це не приймає рішення одна людина, це комісія в складі. Дякую, пане Костянтине. Пані Ларисо, до вас все ж таки з першим питанням звертаюсь. Коли приїжджає швидка, неважливо, з яким, ну, за яким викликом там, потрібно людині там, понизити тиск чи ще щось, чи має лікар пояснити людині, які лікарські засоби, чому там, вони вводяться, чому вони зробили такий висновок там? От до прикладу, до питання нашого телеглядача. Так, по приїзду бригади пацієнт оглядається, виставляється попередній діагноз, запропоновується лікування і надається бригаді. Тобто кожен може задати питання, яке його хвилює, так, і отримати повинен відповідь на нього. Так? У нас є ще глядач на зв'язку, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажите, пожалуйста, как будет действовать служба экстренной допомоги в условиях новой принятой медицинской реформы? Дякуємо за ваше питання, ми почули. Отож, напевно, до вас, пані Наталі. Ви знаєте, сьогодні, як ми всі знаємо, був дійсно прийнятий закон про державні гарантії медичного обслуговування населення, але він був прийнятий тільки Верховною Радою. Як ми знаємо, закон набирає чинності тоді, коли він підписаний президентом і опублікований в визначеному порядку. На даний час поки що не такі дії, не вчинені, ми не можемо говорити, що даний закон вже діє. За проектом, чи верніше, за проектом, який прийнятий сьогодні Верховною Ради, закон буде введений в дію з 1 січня 2018 року, і там прописано, що він буде вводитись в дії поетапно. Кожен пункт прописано, згідно перехідних положень прописано, кожен пункт, з якого часу буде діяти, буде встановлена визначена програма медичних
стандартів. Тобто зараз, в принципі, ще рано про це говорити. Так, ще рано. Я думаю, коли він набуде чинність, ми зможемо зробити додаткову програму і це все довести людям. Дякую, пані Наталі. В нашій країні не лише немає статистики лікарських помилок, але, на жаль, немає тої статистики, яка свідчить про відданість своїй справі. Отож, декілька останніх фактів зараз просимо показати у відеосюжеті номер 5. Прошу поставити режисерів. Майже мільйон людей у білих халатах стоять нині на варті здоров'я українців. У Хмельницькому їх працює більше 3 тисяч. І навіть у скрутний для країни час, у період реформування галузі, недофінансування лікувальних закладів, дорогі медикаменти, доволі скромна зарплата, все одно повертати здоров'я для них – щоденна праця. У Дніпрі врятували вагітну жінку, у якої стався інсульт. У лікарню вона потрапила майже без свідомості, те, що хвилини могла померти і втратити дитину. Однак обладнання та необхідних ліків не було, тож лікарі робили надможливе та екстрено домовлялися з постачальниками, аби врятувати жінку. У Луцьку лікарі врятували чоловіка в кареті швидкої. Стан хворого під час транспортування погіршився, тому лікар провів тромболітичну терапію в салоні санітарного автомобіля. Українські лікарі врятували жінку, від якої відмовились іноземні фахівці. Канадські лікарі пророкували лише 2 місяці життя. Марія Коваль до України летіла у візку. Тепер вона ходить самостійно. На ноги її поставили львівські нейрохірурги. Хмельницькі медики врятували життя 6-річного хлопчика, який впав із вікна багатоповерхівки. Там велика була зроблена операція на черепі, там переломи дуже великі, важкі ступені переломи. Так, травми є важкі. Боремося, все робимо. Також лікарі та медсестри рятують життя українських бійців на лінії фронту. Мало не щодня доводиться справляти зі складними травмами, деколи навіть без світла в імпровізованій реанімації. А іноді рахунок іде на секунди, за які лікар повинен встигнути врятувати життя. Серед фронтових медиків є і зовсім молоді дівчата. Оксана Романів – одна з них. Я медик, я вмію лікувати, правильно? Тобто там потрібна моя допомога. Вперше ми виїхали на фронт в кінці 2014 року. Тобто там трошки була гостріша ситуація, ніж зараз. І в 2015 році ми були в Артемівську тодішньому при виході з Дебальцевого. Тобто тоді були масштабні бої і дуже багато поранених. Я була в операційній, тому що не вистачало, в принципі, не вистачало рук. Тобто в операційній працювали всі, хто міг. Ну, я там за годину навчилася роботи з операційною медсестрою і працювала операційною медсестрою. Багато людей просто вже не потрапляло навіть в операційну. На 3 столах операційної за добу було прооперовано 98 пацієнтів. Коли доля зводить нам з лікарем, ми найчастіше не можемо там оцінити ситуацію, да, чи все ж таки знати, компетентний лікар чи ні, ми підсвідомо маємо довіряти, так? Але все ж таки, пані Наталю, наприкінець нашої програми, якщо б хтось потрапив у ситуацію, де питань більше, ніж відповідей, куди ж звертатись людям? Скажіть, от якщо опинились у стресовій ситуації, як довести чи розібратись у ситуації? Якщо особа може вибрати, або самостійно вона це буде робити, або все-таки з залученням іншого фахівця. Якщо з залученням іншого фахівця, їй нададуть цю допомогу. На даний час при Національній асоціації України створений комітет з медичного та фармацевтичного права, де планується утворення реєстру, всеукраїнського реєстру адвокатів, які спеціалізуються саме в галузі медичного права. Він буде доступний на сайті Національної асоціації, і там будуть контактні дані, особа може звернутися до будь-якого адвоката в даній сфері. Також працює Центр безоплатної правової допомоги, особи зможуть їй надати правову допомогу, проконсультувати, куди правильно йти. Якщо особа хоче самостійно, то, як я вже зазначала, до медичної ради, клініко-експертної комісії і, звичайно, слідчий, який буде розслідувати дане кримінальне правопорушення, яке вважає пацієнт мало місце. Дякую. Пане Костянтин, а що б ви адресували в адрес тих людей, які опиняються у стресових ситуаціях? Що потрібно робити, аби все ж таки не стати жертвою лікарської допомоги? Це досить слушне таке питання, основне питання. Від прийняття рішення в перші секунди залежить подальша доля цього потерпілого. Повинні розуміти, що в нас є всього 10 секунд. Поставити на догоспітальному етапі – це не лікар, це просто рятівник, який буде надавати допомогу. Він повинен оцінити ситуацію, взяти
якщо є харизматична людина, ситуацію в свої руки, розставити всіх по місцям і почати керувати цим міроприємством. Якщо клінічна смерть, гірше вже не буде. І від клінічної смерті гірше – це вже біологічна. Но клінічна смерть, вона потенційно зворотна, якщо не пройшло з моменту настання зупинки крові більше 5 хвилин. І тому не треба втрачати цей дорогоцінний час. Дякую, пане Костянтин. А на цій ноті ми завершуємо наш ефір. Дякуємо глядачам, які були з нами. Дякуємо за вашу реакцію. Отож, задавайте питання і отримайте відповіді. Зустрінемося наступного четверга у цій студії.